Доброго дня, шановні телеглядачі телеканалу «Медіаінформ». Програма з Михайлом Карсеном. Я з великим задоволенням представляю вам сьогоднішнього гостя. Це відомий соціолог український Олександр Пазній, один з керівників соціологічної агенції Active Group. Доброго дня, пане Олександре. Да, вітаю. Ну що ж, Олександр, дуже дякую, що приєднався до цього ветеру. Давай з тобою поговоримо спочатку стосовно соціології взагалі під час війни, тому що ми з тобою достатньо так часто зустрічались до війни, і я сподіваюся, що ми будемо частіше навіть зустрічатися. В якому стані перебуває зараз соціологія? Наскільки коректно взагалі проводити соціологічні дослідження під час війни, коли ну, скажімо так, нема констант, і все ж таки певні емоційні качелі присутні у людей. Дякую за запитання. Ну, дивись, якщо брати от про зміни в соціології, цей процес ще частково почався з початком ковіду, коли раніше було класичне дослідження, це face-to-face, коли до вас на вулиці підходили, запитували. А з початком ковіду всі почали переходити або в онлайн, або більше робити телефонні опитування. Ну і, на жаль, з початком війни це тільки продовжилось. Тобто зараз, ну, face-to-face я вже не пам'ятаю, щоб якась компанія робила, тобто всі майже роблять телефонні або онлайн-опитування, тобто всі до цього вже звикли. Стосовно того, от коли, як ти кажеш, немає якоїсь константи, раніше як будувалися дослідження? Тобто всі дослідження були репрезентативними. Ну, умовно кажучи, якщо там в Україні 45% чоловіків, то відповідно і опитаних в тебе теж має бути 45%. І відповідно по всім іншим стратам так само мало б бути розподіл. За умови, коли, по-перше, перепису не було більше 20 років. Друге, коли ми не знаємо, де скільки людей проживає, скільки виїхало, скільки не виїхало, будувати репрезентативні дослідження вже неправильно, тому що ти не знаєш, від чого відштовхуватись, від слова взагалі. Тому зараз всі роблять дослідження, умовно кажучи, методом сніжного кому, тобто там ловлять першу людину, ну, на вулиці, якщо на вулиці, або, наприклад, там телефонні опитування просто продзванюють рандомно по сотні там номерів телефонів і кажуть, що от ми опитали там стільки-то чоловіків, стільки-то жінок, і от для тих, кого ми опитали, дослідження і адекватне. Ну, тому в наших умовах це от єдиний метод, яким чином можна проводити опитування, і щоб воно було хоч якось адекватне до ситуації, реалії, котрі в нас є. Згідно повідомленням засобів масової інформації з посиланням на українські спеціальні служби ще на початку війни, коли відбулося вторгнення Росії на територію України, згідно цих повідомлень, підґрунтям для фактичного вторгнення держави-агресора на територію України було в тому числі певні фейкові соціологічні дослідження, які робились на користь державі-агресору, робилися з боку певних людей, які працювали на зрадниками Медведчука, на інших зрадників України. Я думаю, що ці прізвища мені відомі, і не треба навіть їх проголошувати в ім'я етеру, тому що під час етеру, тому що вони відомі, ті люди, які працювали, наприклад, на Медведчука, і які підсовували російським спецслужбам фейкову, а фактично соціологічну картину, яка мотивувала їх зробити це вторгнення на суверенну українську територію. Як взагалі ти вважаєш? Тому що, звісно, ну, як говорив президент Кучма, маємо те, що маємо, і, звісно, соціологи до війни, вони дуже часто залежали від політиків, вони вимушені були дуже часто йти на певний компроміс з совістю, тобто десь підтягувати цифри та інше, тобто були різні приклади. Але одна справа, коли це стосується виборів, інша справа, коли це вже стосується національної безпеки України, так? Тобто це зовсім інше. Отже,
Моє таке довге питання, воно стосується саме критеріїв і саме можливості здійснення цієї професії. Наприклад, ти не можеш бути представляти інтереси людини у суді, якщо ти не є зараз адвокатом. Тому ти повинен скласти іспит, і хоча б є певний контроль, хто отримує цю ліцензію адвокатську. Тобто, чи можливо ліцензувати діяльність цього? Це питання воно підіймалося під час політологічної конференції у 21-му році. Ти пам'ятаєш, коли йшла мова про ліцензування діяльності політологів та соціологів, проте цей тезіс він якось зник з дискурсу. Чи не вважаєш ти, що зараз саме час повернутися до того питання і намагатися якось, ну, хоча б соціологів ліцензовувати, щоб зробити соціологію більш такою здоровою? Ну, тут є декілька відповідей на твоє питання. Ну, перше про соціологію. Да, дійсно, тоді на Медведчука працювали декілька технологів і соціологів, котрі ці всі цифри, я навіть скажу, не робили, а прям малювали, тому що там те, що подавалося, не було нічого спільного з реальністю. Хочу також згадати, нещодавно було інтерв'ю офіцера ФСО російського, котрий втік з Росії. Він там якраз сказав таку цікаву фразу, що Путін взагалі не користується телефоном і інтернетом. Тобто йому все подають чисто роздруковочки в папочках і так далі. Тобто людина, коли приймала рішення, вона жодним чином не контактувала з реальністю, просто дивилася, а що їй тут коло осіб довірене принесло і все. Тому там от, ну, було досить таке просте маніпулювання. Другий момент, що да, інколи трапляється таке, що люди, котрі називають себе соціологами, йдуть на те, що там десь, можливо, в інтересах змовника, можливо, ще десь щось можуть трошки припідкрутити. Але тут є певна саморегуляція ринку. Якщо я працюю на ринку соціології і я буду публікувати завідомо неправдиві дані, оскільки всі колеги також проводять аналогічні дослідження, дуже швидко стане зрозуміло, що мої дані неадекватні. Відповідно, є таке певне саморегулювання ринку. Це перше. Другий момент, що є, наприклад, громадські організації, котрі моніторять і рейтинги, і висказування, і складають списки недобросовісних соціологів, і відповідно з ними також можна ознайомитися. Стосовно того, чи потрібно якесь додаткове ліцензування, я не впевнений. Бо зараз, ну, особливо зараз в умовах війни, все дуже просто. Якщо ти починаєш публікувати щось, що шкодить інтересам держави Україна, то ти дуже швидко перестанеш це робити. У мене тут у дворах офісу знаходиться якраз одна така спецслужба. Відповідно, завжди жартую, що я ще навіть не встигну публікувати, до мене вже прийдуть і пояснять, що це робити не потрібно. І це я зараз не про там утиски свободи слова, а про те, що я сам розумію, коли я щось публікую, що зараз такий період, і я усвідомлюю, що будь-які дані, котрі я публікую, можуть бути використані ворогом. Тому саме через це усвідомлення я і, ну, ще таке як самоцензура і самокритика перед тим, як ми щось публікуємо. Угу. Ну що ж, давай з тобою перейдемо до тої соціології, яку ти публікуєш, яка доступна, я так розумію, що твоя команда, вона запустила певний телеграм-канал, так, де ви публікуєте відкриту соціологію, так? І це та соціологія, яку ти вважаєш за потрібне публікувати, яку ти вважаєш доцільним публікувати. Ну що ж, зараз ми бачимо, що останніми тижнями достатньо серйозні процеси навколо Києво-Печерської лаври. Всі бачили людину, яка має прізвисько в ЗМІ Паша Мерседес, так? Тобто людина, яка вважає себе церковним діячем, яка носить годинники за 40 тисяч доларів, шарф від модного бренду, живе в маєтку, дуже схожому на маєток Пшонки, так, або ж
лайт пшонки, так, тобто людина, яка, ну, на мій погляд, не має зовсім ніякого відношення до ніякої релігії. Так, ну тим не менш, ти публікував соціологію, відповідно до якої збільшилась кількість громадян, які вважають за доцільним, наприклад, резервувати ці договори оренди, які зараз існують між державою та релігійною громадою, яка відноситься саме до російської церкви. Як і ці цифри вони збільшили за останні декілька місяців? Як на твій, тобто, що на твій погляд воно вплинуло на таку от зміну точки зору людей саме за останні 3 місяці? Яка динаміка є, наприклад, якщо ми візьмемо минулий рік до повномасштабного вторгнення держави-агресора та зараз? Ну, скажу так, що якщо брати період з початку Великої війни, то рівень відсоток людей, котрі вважали, що церква Московського патріархату має бути якось заборонена, він і так був достатньо високий, він був на рівні там 60%, а після цей відсоток зріс ще більше. Тут, якщо трошки відхилитися в сторону, є завжди, наприклад, така річ, як наративи. І от два, здавалося б, схожих поняття – мир і перемога. Тобто, якщо ми говоримо, що нам потрібна перемога, то церква Московського патріархату завжди казала, що от ми молимось за мир, країні потрібен мир. І вони вкладали в ці слова зовсім інше підґрунтя стосовно миру. І, відповідно, я мав деякі розмови з представниками Служби безпеки України ще і там в середині літа. Я їх питав, кажу, а чому, ну от, скільки вже часу пройшло, ви нічого не робите? На що вони сказали, що не хвилюйтеся, робота йде, ми документуємо все, що потрібно робиться. І, відповідно, коли вже прийшов час, почали розриватися договори. І далі всплило дуже багато цікавих моментів, як вони себе ведуть, як вони налаштовують своїх вірян відвідувати. А далі просто почалося вспихувати скандал за скандалом, де там у церкві Московського патріархата побили військового, а там знову відмовились відспівувати українського військовослужбовця. І от все це в сукупності факторів, ще й помножено на те, що дуже багато священників Московського патріархату допомагали окупантам на захоплених територіях, або навіть ще до того, як території були захоплені, вони вже були причетні до допомоги або до такої підривної діяльності проти держави України. І Служба безпеки ці факти документувала, це дуже завжди гарно тиражувалося в медіа. І, відповідно, просто якщо раніше про це говорили менше, тому що там свобода совісті, свобода віросповідання, то зараз про це почали говорити більше. Люди побачили просто насправді, чим займається і займалася церква Московського патріархату. Тому, от, власне, і відбулось, особливо останні місяці, такий от великий скачок в сторону заборони. Олександр, ви проводили також, опитували людей стосовно продажу більшості ліків виключно за рецептом. Так, да? От, це таке дуже цікаве опитування, яке я хотів з тобою обсудити, обговорити. От, наприклад, відповідно до цього питання, однозначно ні, сказали 43% громадян України. Так? Тобто більшість громадян України. Ну, якщо ще взяти тих, хто ще скоріше ні, то це 70% умовно проти. 70%. Але ж, тобто, фактично 70% вони проти продажу ліків за рецептом, так? Скоріше проти продажу ліків за рецептом, так? Тобто це є певне таке узагальнення цифр або ж узагальнення позицій. Але ж, з іншого боку, ми маємо приклад всіх держав-членів Європейського Союзу, ну, більшості держав-членів Європейського Союзу, які я, наприклад, знаю, де ліки, вони продаються лише і виключно за рецептом. Є певна логіка в цьому, тому що рецепт – це є відповідальність доктора, тобто людина не займається самолікуванням.
За лікування людини лише несе відповідальність лише доктор. І, звісно, на думку європейських політиків, саме ця постановка питання, вона забезпечує сталий розвиток здоров'я нації, здоров'я суспільства. Зрозуміло, що є позиція, наприклад, фармацевтичних компаній, які зацікавлені, і аптек, до речі, так, які зацікавлені в тому, щоб ліки продавалися так, як продавалися, тобто хаотично. З іншого боку, зрозуміло, що для людей достатньо важко вийти з певної зони комфорту, тобто зрозуміти, що так не можна робити, не можна хаотично придбати ліки такі, які ти хочеш без належного рецепту з боку доктора, тому що ліки вони не тільки лікують, вони і калічать. Тобто тут позиція держави, на мій погляд, вона є виваженою і абсолютно зрозумілою і правильною. А чому, на твій погляд, і такі цифри? Тобто чи є це, наприклад, виявом того, що саме Міністерство здоров'я, наприклад, так, воно недостатньо скомунікувало у суспільство необхідність таких важливих змін? Ти дуже правильно якраз таки сказав останню частину запитання про комунікацію. У мене буквально на днях була така дискусія з радником міністра охорони здоров'я. А я йому переслав ці цифри, дивлюсь і кажу: дивись. Ось ти бачиш, 70% проти, і вважають, що там це найбільше, там, ну, в тому числі, це через там корупційні ризики і інші. Я кажу, ось результат вашої комунікаційної діяльності. Тобто ви взагалі її провалили від слова повністю. В мене спочатку було, ну, і в мене зараз є трошки двояке ставлення до цієї заборони. Зараз поясню свою думку і от частину своєї дискусії з радником міністра. По-перше, ти правильно сказав, що ліки вони не тільки допомагають, але можуть і нанести значну шкоду. Зараз багато хто каже, от я не зможу купити ліки, тому там хтось може там померти. Але питання: а скільки людей померло через те, що вони самовільно приймали ліки? Ну, тобто, це відкрите питання, ми не знаємо на нього відповіді. Це перше. Друге, дійсно вірно сказано, що в Європі майже всі ліки продаються за рецептами. Але є одна маленька різниця в тому, що раніше ми взагалі звикли, що у мене щось болить, я відразу йду до лікаря або взагалі викликаю лікаря додому, і за 3 хвилини я отримую медичну допомогу. А в Європі там все зроблено, що ти йдеш на діагностику, ти щороку проходиш обстеження, і майже всі твої візити до лікарів, вони планові. І таким чином ти розумієш, що, коли, як тобі потрібно. Бо там, наприклад, записатися до офтальмолога чи до дантиста, це там записуєшся за півроку і дивишся, щоб там, не дай Бог, там нічого не злетіло. А в нас же всі звикли, що тут і зараз, і ніяк інакше. Тобто, коли ми тушимо пожежу, то ясна річ, що нам потрібні відразу ліки. Просто потихеньку треба звикати до того, що ти маєш ходити, дивитися за своїм станом здоров'я. А зараз там запис онлайн до всіх лікарів. І тут виникають, от, знову ж таки, проблема в тому, що треба записатися до лікаря онлайн, почекати запис, а якщо він направить до військового спеціаліста, знову почекати запис, і від моменту, коли в тебе щось болить, до моменту, коли ти потрапиш до лікаря, може пройти і тиждень, а відповідно без рецепту ти ж можеш і не купити ліків. І отут є побоювання стосовно цього. Тобто я на собі, я зазвичай хожу в приватні клініки, бо так просто швидше. Я не кажу про якісніше, я кажу швидше. А лікар, з котрим в мене заключена декларація, дуже гарний лікар з великим досвідом, але це потрібно записатися за день-два, щоб прийти і проконсультуватися. А якщо я хочу прямо тут і зараз, то відповідно я маю йти в приватну клініку. І ось тут от люди кажуть: так це що, типу, нас штовхають до приватної медицини, чи навіть як зараз. Ходять жарти, що зараз, якщо раніше там хірурги вважалися там найбільш там високооплачуваними лікарями, то зараз кажуть, от новий тип лікаря, лікар-рецептолог. Тобто ти буде просто виписувати рецепти. Тому знову ж таки про рецепти, якщо там от люди старшого покоління можуть згадати, в СССР теж дуже багато ліків було по рецептам. Правда, там є інша сторона, що в СССР не було так багато ліків готових, і аптеки дуже часто тобі готували
коли ти приходив з рецептом, або ще там були так звані рожеві рецепти, коли тобі держава частково сплачувала. За часів незалежності ця вся система почала руйнуватися, і держава не могла забезпечити вже людей, тому сказали: купуйте все вільно для того, щоб хоч якось вижити. Тому така от історична частина цього питання про продажу. В мене є до тебе провокаційне питання. Так? От я дивлюся ще на ваше дослідження. Як ви вважаєте, питаєте ви у респондентів, хто зробив найбільш внесок у підтримку української економіки з початку повномасштабного вторгнення? Відповідно до цього питання, 80% українців вважають, що західні партнери, як я розумію, це було рейтингове опитування, так? Українські волонтери 50%, український бізнес 38%. І далі йдуть державні інституції, які значно якби, менше займають меншу позицію по відношенню до західних партнерів, волонтерів та бізнесу. Так, коректно я сформулював. Так? Так. То в мене тоді викликає питання: а чи є це взагалі ну, так, коректним питанням, тому що якщо б не зусилля там президента України, міністра зовнішніх справ, а фактично бренду президента, ну от не тільки президента України, а бренду президента, не відбулось би такої потужної підтримки з боку західних союзників, тому що ми знаємо і пам'ятаємо, як Захід поводився напередодні повномасштабного російського вторгнення, і це зокрема з інтерв'ю посла України в Німеччині, який відверто говорив, що Україні давали не більше 2-3 днів. Так, тобто, ми розуміємо, що Захід, ну ми пам'ятаємо, як Німеччина посилала Україні каски замість танків та інше. І коли президент закликав ввести превентивні санкції проти держави-агресора, ніхто не хотів вводити превентивні санкції, потураючи агресора. Тобто було достатньо зроблено кроків з боку президента, уряду, окремих депутатів для посилення західної підтримки. Тобто, наскільки коректно в даному разі відміжовувати в рамках запитання, скажімо так, західну підтримку та роль держінституцій? Єдине, що хочу відразу уточнити, що ми питали саме про підтримку економіки України. Я говорю про економіку. Да. Ну, я просто ще раз уточнюю. Тобто, якби ми там поставили запитання про те, що Україна взагалі вціліла, то да, тут ясна річ, що відсотки були б інші. Якщо ми дивимося про економіку, то от маємо власні такі цифри, і ну, ні для кого нема секретом, що фактично, там, здається, 60% чи 70% бюджету – це прямі іноземні вливання в наш бюджет з боку партнерів. Відповідно, я думав, що долар вже давно перевалить за 100 гривень, але дякуючи підтримці іноземців, долар на рівні 40 і нижче, тобто зараз це продовжує укріплюватись там по 36, зараз здається, офіційний, да і в обмінниках він вже не так сильно відрізняється, там 37-38, здається. Стосовно підтримки, є така фраза, що слабким ніхто не допомагає. Перед початком війни ми якраз таки виглядали достатньо слабко, невпевнено. І от те саме, що да, Німеччина допомагала, але касками і воєнні госпіталя. Там 3 чи 4 штуки передали, це вся була допомога. Після того, як це все почалося, як ми Захід побачив, по-перше, позицію і роль президента, українського народу, добровольців, армії, вони побачили, що ніхто здаватися не збирається, і українці самоорганізовуються, як в тих анекдотах, банками з варенням там дрони збивали чи ще щось. Ну, пам'ятаєте, були там історії. Відповідно, стало зрозуміло, що все населення буде опиратися до останнього. І ось тут же Захід почав змінювати тональність. Вони такі, ага, тобто вони борються, значить їм можна і потрібно допомагати. І от якраз такі от в моментах зламу усвідомлення роль президента, армії, населення, волонтерів була дуже колосальною. І вони і змогли переламати цей, скажімо так, наратив від того, що нас захоплять за 3 дні, до того, що, ну, як ми жартуємо, Росія могла би захопити Берлін за 3 дні, але чомусь пішла через Бахмут. Олександр,
Я тобі задам останнє питання. Це буде певне запрошення до нашого наступного розговору, так? Тому що є певна тема, на мій погляд, яка є достатньо важливою, так? Це безумовно українці, які перебувають за кордоном. Так, тобто це дуже важливо у зв'язку з агресією Росії. Багато українців вимушені було полишити Україну. Вони перебувають у Польщі, в інших державах. І тут важливо розуміти багато-багато показників, на мій погляд. У тому числі, скажімо так, є уявлення українців про продукти та сервіси, наприклад, в Європі. Тому що, я думаю, такі дослідження проводяться, між іншим, враховуючи те, що Нова Пошта, вона зробила експансію на території Європейського Союзу. Наприклад, Монобанк зараз запускає проєкт Стереобанку. Інші компанії, Локаль, наприклад, інші компанії, які зробили там, ну, достатньо багато продуктових магазинів за кордоном. Тобто, а враховуючи, що спочатку певну базу їх клієнтів є саме українців. Взагалі, треба розуміти ставлення українців, які перебувають на території Європейського Союзу до повернення обратно в Україну після перемоги України. Зрозуміти, як можна, наприклад, залишити зв'язок з тими українцями, які, на жаль, залишаться все ж таки на території Європейського Союзу. І ще достатньо цікавий момент. Я перепрошую, що я так накидаю, але ж от це достатньо цікаво. Я побачив таку статистику. От є податковий кодекс України. В Україні зобов'язані всі платити податки, так як це роблять в Європейському Союзі. Тобто, звісно, є певні легальні механізми мінімізації податків, і це роблять теж в Європейському Союзі, але всі повинні платити податки. Я з подивом почув, що тільки 600 українських підприємців, які відкрили компанії в Польщі, вони відповідно до норм податкового кодексу, вони задекларували це перед українською податковою. Хоча уряд Польщі рапортує, що більше 20 там, тисяч підприємств було відкрите тільки за останній рік з боку українців. Так? Тобто, от це багата купа таких питань, от, якщо можна стисло, і це буде як запрошення до наступного розмови. Ну, дивіться, тут є декілька от моментів. Ну, перше розкажу про себе. В мене була можливість виїжджати за кордон з початку війни. Причому це не те, що там по як волонтер, а за станом здоров'я. Тобто, коли це все почалося, я виїхав в Ужгород, вивіз туди сім'ю, пішов військкомат. Військкомат сказав, що я їм не потрібен, їдь куди хочеш. Було страшно, так, було страшно, але все одно я пішов, виконав свій обов'язок, бо я розумів, що я мушу це зробити. Я виїхав в Словакію, побув там декілька днів, і потім я сиджу так і думаю: ну, добре, чим я займаюся в Україні? В мене є власний бізнес, в мене є. Перепрошую, в мене є свої працівники, у мене є замовники. Ким я буду працювати в Європі? Ну, можливо, там до друзів піду в ресторан, буду в них там офіціантом або посудомити, або на ресепшені. І я свідомо відмовився від того, щоб переїхати, тому що в мене вже було щось, що мене тут стримувало. Люди, у котрих, наприклад, тут не було якихось особливих досягнень, або жили так опосередковано, виїхав туди, ясна річ, вони побачили різний рівень життя і можливість заробляти гроші. Для того, щоб в нас заробити 1500 євро, це треба постаратися. А для того, щоб в Європі заробити, це набагато простіше, тобто можна на якихось середніх роботах робити і заробляти такі кошти. Тому дуже багато хто. Вартість життя теж вона вища, ніж в Україні. Вартість життя також вище, не сперечаюся, але сам факт. У мене багато друзів, котрі працюють в Європі на там офіціантами або неповна зайнятість, і кожного літа подорожують там Канари, Кіпр, Лондон, ще кудись. Тобто мені приходиться тут працювати набагато більше, щоб досягнути того саме тих самих можливостей. Відповідно, люди поїхали, побачили інший рівень життя, і хтось зможе реалізувати себе там, а хтось дочекається завершення війни і повернеться. Тобто, для когось це був просто можливість емігрувати.
Тому, на моє велике переконання, держава України має дуже сильно зараз займатися і працювати з нашими діаспорами в двох напрямках. По-перше, це говорити, що як все закінчиться, ви можете повертатися додому, у нас безпечно. А по-друге, ті, котрі все одно залишаться там, це ж будуть наші агенти впливу і агенти, умовно кажучи, лобіювання наших інтересів. Тобто, якщо мій друг, котрий був українцем, але отримав 2 роки назад громадянство Німеччини, то за кого б він би там в Німеччині не голосував, він все одно думає, а яка позиція цих партій стосовно України. І от в цьому плані роботу потрібно дуже сильно активізовувати, тому що тут є певні пробуцовки. Бо наш дипломатичний корпус, при всій повазі, до війни працював, не найкращим чином, тому тут є куди зростати. Але наостанок, щоб закінчити трошки на позитивній ноті, хочу сказати, що українське суспільство дуже сильно змінилося за період війни. Як не дивно, у нас зараз суспільство оптимістів. Тобто більше 70% з останніми опитуваннями вірять, що все буде добре. Це один з найвищих показників. Друге, дуже велика довіра до класу волонтерів, бо ми самі організовуємось, робимо і бачимо ті проблеми, які потрібно вирішувати. І що найбільш цікаве, я би сказав, і позитивно, що стерлися такі великі грані між Сходом і Заходом. Тобто, якщо раніше там було, що от Схід категорично проти, Захід категорично за, то зараз ці показники, вони далі відрізняються, але вже на менший відсоток. Тобто, якщо раніше нас намагалися розділяти, то зараз все ж таки відбулося певне з'єднання країни, хоча й в таких от умовах. Олександр, я тобі дуже дякую за це фахове інтерв'ю. Достатньо часу ти приділив, незважаючи на свою зайнятість. Дуже дякую. Сподіваюся, що ми будемо частіше записувати інтерв'ю для телеканалу «Медіаінформ». З нами був Олександр Пізній, відомий український соціолог, керівник компанії Active Group. Що ж, дорогі друзі, бажаю вам перемоги України, Україна обов'язково переможе, і, звісно, підтримуємо ВСУ, Вооружені Сили України, і, звісно, один одного і волонтерам, це дуже важливо. Дуже дякую тобі, Олександр, за це інтерв'ю. Дякую, до побачення.